Цьогоріч, за прогнозом медиків, епідсезон триватиме до травня і очікують 3 штами вірусу. Серед них так званий свинячий грип Мічиган, а також Сингапур та Колорадо. Пік епідемії вірусологи прогнозували саме у січні. Перебіг захворювання на грип трошки відрізняється від стандартного такого вірусної респіраторної інфекції. Він перебігає важче, менше виражені оті катаральні явища, сльози, соплі, чихи, кашлі менше виражені. Більш висока температура, більше виражена інтоксикація, як правило, сильний головний біль, як правило, м'язеві болі. Може бути при важких перебігах може бути і блювота, можуть бути і кишкові розлади. За словами лікаря, найбільше вірус грипу вражає людей зі зниженим імунітетом. Це діти до 5 років, люди похилого віку і вагітні жінки. Особливо обережним також варто бути людям з хронічними хворобами. Дуже небезпечним грип є для людей із якимось хронічними захворюваннями, тобто є цукровий діабет, із захворюваннями серцево-судинної системи, навіть з якоюсь неврологічної системи, із захворюваннями крові, із просто зниженим гемоглобіном, діти із алергічними захворюваннями, із респіраторними алергозами, частими обструкціями, діти з хронічною лор-патологією. Тобто у них ризик виникнення ускладнень, уже вторинних ускладнень активації другої флори в організмі досить високий. Висока температура тіла, озноб, головний біль, біль у суглобах та м'язах, а також сухий кашель. Це симптоми грипу, які багато в чому схожі з симптомами ГРВІ. Але характерною їх відмінністю, за словами лікаря, є раптовість. Ну, ГРВІ починається, як правильно, з катаральних якихось таких явищ, звичайних ГРВІ, там соплі, кашель, на рану вже там через добу температура піднялася. Грип починається набагато гостріше, протягом буквально там півдоби, і починається з високої температури, головної болі. Якщо вже появляється кашель болючий, то це вже грип, який прямо нам срочно треба зупиняти, і я думаю, що в стаціонарі. Хоча найкращий спосіб берегтися від сезонного грипу – вакцинація, такі прості правила, як прогулянки на свіжому повітрі, регулярне миття рук, провітрювання приміщення, а також правильне харчування і достатнє споживання рідини допоможуть уникнути хвороби. Лікування грипу, як і всіх респіраторних інфекцій, воно не є специфічним, воно не є складним. Це є обільне пітьо, це є протизапальні, крім аспіріна, наголошую, аспіріна, саліцилати ніякі не даються, тому що є ризик таких серйозних ускладнень з боку серцевої і нервової системи. Тобто тільки два препарати – ібупрофен і парацетамол. Лікар зауважує, грип – одне з найнебезпечніших вірусних захворювань, ігнорування якого може призвести до важких ускладнень і навіть смерті. Тож при перших ознаках недуги ні в якому разі не займайтеся самолікуванням, а одразу звертайтеся за допомогою до фахівців.